534,7 мільйонів гривень надійшло до міського бюджету за перше півріччя. Це трохи більше половини від річного плану. Про це на засіданні виконкому доповів начальник фінансового управління Ігор Ковальов. Втім, перше півріччя для міського бюджету закінчилося з мінусом у 7 мільйонів гривень. Пов'язано це з зменшенням кількості платників податку на прибуток фізичних осіб. Зв'язано з недоплатою НДФЛ, тому що ушла у нас воїнська частина, ушли 4 предприятия. Вот, и поэтому мы к плану, так как планировали, не добираем 5 миллионов НДФЛ и 2 миллиона не добираем земли. Коэффициент индексации изменился по земле, поэтому мы планировали 12, коэффициент облстат, госстат, вернее, дал 6, поэтому мы 2 миллиона не добираем. Загалом же у порівнянні з 2016 роком на 24 мільйони гривень збільшились надходження до міської скарбниці за рахунок державних субвенцій. Більшість цих коштів йдуть на соціальну сферу та медицину. Крім того, у місті триває поточний та капітальний ремонт дорожнього покриття. Загальна протяжність доріг комунальної власності з асфальтобетонним покриттям – 119,8 кілометрів. Виконано поточний ремонт асфальтобетонного покриття вуличної дорожньої мережі міста на суму 2 мільйони 405 тисяч гривень площею 6600 метрів квадратних. Роботи з поточного та капітального ремонту доріг тривають. Триває підготовка, але вже до нового навчального року і в освітній сфері. На ремонтні роботи в освітніх закладах міста було витрачено 10 мільйонів гривень. Це кошти обласного та міського бюджету, а також гроші спонсорів та батьків. Проведена роботу з поточного ремонту системи опалення у 23 закладах. 17 з них проведено гідрохімічне очищення системи опалення. Замінено 420 погонних метрів труб. Були виконані ремонтні роботи у спортивному залі номер 7. Закінчується, до речі, за довгий рік з початку забудови школи. Виконано встановлення огородження у 3 закладах. Цього року за парти сядуть 1079 першоклашок, і це менше, ніж у минулому році. Адже деякі навчальні заклади після створення Миколаївської громади увійшли до її складу.